Церква користується найбільшою довірою серед населення, таких понад 60%. Приблизно 40% населення довіряє армії. Інститутам влади люди довіряють найменше. На цьому закцентував свою увагу під час прес-конференції у Житомирі святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Благодійництво набирає силу в Україні в зв'язку з тяжким положенням України. Як ви знаєте, іде війна, і наші добровільні батальйони, і наші воїни захищають нашу землю. Росія війну цю називає громадянською, говорячи неправду, тому що хоч і воюють сепаратісти, українці, українські громадяни з громадянами, які захищають свою землю, але якби не втручання Росії у внутрішні справи України, цієї війни не було б. А війна продовжується, тому що біля 40 тисяч російських військових, більше 300 танків, смерч, урагани, гради, російська зброя. Якщо це російська зброя, бо не може вона бути зброєю сепаратистів, бо в магазинах таку зброю не продають. Значить, вона прийшла на нашу територію з Росії. Тому Росія звершила агресію по відношенню до України. Росія – та країна, яка є одна із гарантів недоторканності нашої території після того, як Україна віддала свою ядерну зброю, будучи третьою по силі ядерною державою. Таким чином, ми маємо справу не тільки з сепаратистами, а маємо справу з агресорами. І народ український став на захист своєї землі. І ми захищаємо свою землю, рідну землю. А на чужій території ми не воюємо. Поінформував святіший про те, як парафії Української православної церкви Київського патріархату допомагають військовослужбовцям. За декілька місяців ми передали батальйони і наші війська більше 50 автошвидкої допомоги. Крім того, ми передаємо машини для перевозки військових. За оці місяці ми передали приблизно 50 тисяч тонн продуктів харчування. 50 тисяч тонн. Це всі єпархії Київського патріархату. Ми, коли була проблема з бронежилетами, ми купували бронежилети як в Україні, так і за кордоном, і направляли ці бронежилети у наші батальйони і в АТО. Крім цього, ми направляємо туди медикаменти різні і часто дорогі
медикаменти за рахунок того, що наші парафії в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, і в Європі збирають і направляють нам ці і таким чином Київський патріархат із-за цього, що він дає таку велику гуманітарну допомогу, став зірцем для благодійної допомоги. І ми і далі будемо займатися тим же самим. Патріарх Філарет звернув увагу на те, що війна, яка сама по собі є злом, стала рушійною силою для об'єднання українського православ'я. Українська православна церква Київського патріархату виступає за добровільне і безболісне об'єднання. Церква молиться за мир в Україні, але це має бути мир у свободі та справедливості. Оця війна об'єднала український народ. І це об'єднання відбувається не тільки серед військових, серед захисників нашої держави, а відбувається об'єднання всього українського народу через благодійництво. Тому що у всіх областях, не тільки в Житомирській, а по всій Україні, люди збирають гроші, продукти харчування, купують машини, купують бронежилети. І все, що необхідно для наших військових, все це роблять благодійники, в тому числі і церква. І тому користь від благодійництва подвійна. З одного боку, вона об'єднує український народ в єдину націю, з одного боку, а з другого боку, вона виявляє нашу любов до ближніх. Бо Христос, коли його запитали, яка найбільша заповідь Божа, Христос сказав: «Полюби Господа Бога твого і полюби ближнього твого». Так ось оце благодійництво і є виявленням любові до Бога і виконання його заповіді. Тому ми шануємо всіх благодійників, насамперед їх, за любов до України, за любов до ближніх, за любов до тих, які страждають. А оскільки правда на нашому боці, бо ми жертва агресії, а не агресор. Агресор – Росія. Бог не може бути на боці неправди і на боці агресора. Згадаймо Другу світову війну. Хто був агресором? Агресором був Гітлер. Сила у нього була набагато більша, ніж у нас. Але оскільки Бог був з нами, бо Бог з правдою і з добром, то ми й перемогли. Так і тут. Оскільки правда з нами, а з правдою Бог, то і перемога буде наша. Тому рано чи пізно, але ми будемо святкувати перемогу над нашим супротивником, над нашим агресором Росією. Це буде обов'язково, тому що Бог непереможний. Якраз війна, яка сама по собі є злом, стала рушійною силою до об'єднання українського православ'я. Я думаю, що ви відчуваєте, що за останні місяці дуже багато парафіян Московського патріархату перейшло в Київський патріархат. Причому перехід цей відбувається безболісним в містах, в районних центрах, тому що в містах є храми і Московського патріархату, і Київського, і тому парафіяни Московського
патріархату і свої храми покидають, а йдуть в храми Київського патріархату. І тому цей процес об'єднання відбувається безболісно. А ось в селах там ситуація складніша, тому що храм один і переважна більшість переходить із Московського в Київський патріархат з храмом, а невелика кількість залишається в Московському патріархаті, але вони борються за те, щоб храм залишився за ними. І тут і ця боротьба йде. Його ключовий посил цього дня нашим землякам був молитись за мир та за вояків, які борються за вільну Україну.